Колумбієць Сесар Лопес перетворив автомат на гітару. У такий спосіб громадянин країни, де вже півстоліття не вщухає протистояння між владою і повстанцями, висловив своє ставлення до конфлікту. Про нову місію Калашникова у сюжеті Андрія Чернишкова. Звук у такої гітари нічим не відрізняється від класичної, тільки от деякі деталі з бойових автоматів, які використовувалися під час збройних конфліктів у Колумбії. Сесар Лопес виготовив уже кілька подібних інструментів. У всіх за основу взяті частини найвідомішої зброї світу – автомата Калашникова. Ідея створити таку гітару народилася у 2003 році. Тоді Колумбію шокував підрив бомби у клубі «Ель Ногаль». Загинуло 36 людей. Проходячи повз місце, музикант звернув увагу, що солдат тримає автомат так само, як він – гітару. Це дуже символічно. Я зрозумів, що ми з цим хлопцем дуже схожі. І відчув, що маю щось зробити, аби все це закінчилося. Кращого символу миру я не зміг придумати. Усі роботи Сесара Лопеса зараз беруть участь у виставках по всьому світу. Музикант вірить, митці, такі як він, мають допомагати у відновленні миру в країні. Наша робота – зводити мости між ворогами, показувати, наскільки безглуздо воювати. Мистецтво може подолати все. Головне – бути зрозумілим. Одну зі своїх гітар Лопес хоче подарувати творцю АК-47 Михайлу Калашникову. Не як докір, а як приклад іншого використання його смертоносного дітища. Андрій Чернишков, новини, телеканал «Інтер».